В 2015 році в цьому кабінеті ми розглядали, наприклад, корупційну оборудку закупівлі палива Міністерства оборони. Ми встановили, що ціна була завищена на 30%. Ми встановили, що хотіли вкрасти 180 мільйонів гривень, про це є довідка казначейства. Ми встановили всі обставини і ми дали рекомендації для того, щоб більш так не повторилось, і кадрові висновки. Зараз людина, яка тоді хотіла вкрасти 180 мільйонів гривень, ходить всім по Києву, розказує, що вона пройшла співбесіду з президентом і буде наступним міністром оборони. Прізвище цієї людини – пан Гусєв, якщо ви не знаєте. Ми не допустимо казнокрадів і злодіїв розкрадати Міністерство оборони, як вони це вже робили. Ми не допустимо цього. Подобається це, є в президента право таке чи нема. Да, в нього є право подати будь-кого. І поява такого персонажу, який я сказав, ну, вибачте мене, це вже не політика. Так що я хочу ж...